Ялинка з кварталом. Артисти відомого українського гумор-шоу сьогодні завітали до координаційного центру допомоги воїнам АТО та їхнім сім'ям. Вже традиційно зіркові криворіжці разом з колегами по творчій майстерні перед Новим роком відвідують криворізькі заклади. Сьогодні ми вже п'ятий рік поспіль зустрічаємо наших друзів, дорогих людей. Це команда «95-й квартал», які приїжджають в координаційний центр і музей героїв АТО, щоб привітати наших воїнів, родини загиблих, волонтерів. В цьому році вони подарували вже нам ялинку, яку і наряджали кожного року, для діточок всіх цих родин, які захищали, захищають нас. Невимушена атмосфера, теплі привітання, фотографії з кумирами – саме такий характер притаманний зустрічам із зірковими земляками. Координаційний центр знаходиться в корпусі вузу, де навчався Володимир Зеленський. Артист каже, завжди приємно повертатися у рідні стіни. Ми дійсно з великим удовольствием сюди приїжджаємо в рідний город, в рідний корпус. Ми закінчили цей університет, тут потрясающий координаційний центр АТО, так що ми справді, от Вітя, ти ж знаєш, ми вже вчились вместе. Я тебе отдам. Артисти разом з дітьми бійців сьогодні прикрасили новорічну ялинку. Наприкінці теплої зустрічі всі учасники зробили фото на пам'ять. Денис Пляц, Володимир Нестор. Цей день.